Сергій Паршенко – кікбоксер із 30-річним стажем, учасник всеукраїнських та міжнародних чемпіонатів з кікбоксингу, в минулому член національної збірної з цього виду спорту. Через отриману травму у нього відмовили ноги і 20 років він на візку. Був як удар, і воно тако незамітно почало там десь як гематома образовуватись. І десь через днів 5 ноги передавили нерв. Я як КМС за травми, так я не встиг вже зробити мастера. На візку Сергій почав тренувати спортсменів, вів секцію з кікбоксингу для школярів та дорослих. Десь тяжче щось об'яснити, бо, допустим, як я то розумію, що я хочу об'яснити. Вони вже собі якби дофантазовують там чи десь. Ну зараз YouTube, можна щось подивитися, навчитися, якщо я не можу щось показати. Через карантин секцію, де тренує Сергій, закрили, тож вирішив навчати самообороні онлайн, аби спортсмени не втрачали навичок. Для цього відкрив YouTube-канал «Бокс на дивані». Хлопці вже кажуть, що треба займатися, а нема де. І отак я потрошки рішив. Там є багато принципів, це можна навчитися дихати, навчити двигатись, ну і з самооборони. Півроку у Сергія Паршенка тренується Володимир Новак. Розповідає, до кікбоксингу займався різними видами спорту. Коли дізнався, що в залі, де він тренується, викладає Сергій, перейшов до нього. В нього методика викладання дуже цікава. Він цим захоплюється дуже давно і, відповідно, може пояснити ті моменти, які частково я знаю, частково ні, але він бачить помилки, зразу їх виправляє. Плюс особливість те, наскільки він на окремих деталях може показати, як виправити ці помилки. Антон Розворук теж один із тих, хто тренується у Сергія Паршенка, каже, про ідею відкрити YouTube-канал знав з самого початку. Додає, підписаний на його онлайн-платформу. Людина, яка може розповісти все до кожної деталі. Як дихати, рухатись, не тільки в залі рухатись, навіть по вулиці, коли ти йдеш, ти маєш правильно рухатись. Аби навчити спортсменів ударної техніки, Паршенко розробив власний тренажер і запатентував його. Принцип тренажера это переносить как бы, ну, больше напряжения с тела в удар. А вот принцип, что как с бутылки, вот допустим, вот если бы, вот масса есть в бутылке, да, как вот она. Но когда мы бьем, если не умело, то мы бьем просто одной бутылки. А если перенести уже массу, то уже удар становится гораздо тяжелее. Вот так мы и в теле как бы учимся, у нас вот есть масса, да, тела. Ми його ілі доносимо, ілі не доносимо. Паршенко каже, по завершенню карантину канал не закриватиме, має багато тем, про які не встигає розказати на заняттях. Наразі до ефіру готує матеріал про роботу з власним тренажером. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.